Куда? Не надо, не надо. В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну в російсько-українській війні молодшим сержантом Бреусом Валентином Юрійовичем, 2002 року народження. Призваний на військову службу 16 січня 2021 року. Займав посаду інспектор прикордонної служби 3-ї категорії, помічник гранатометника 2-го відділення інспекторів прикордонної комендатури швидкого реагування. Валентин був життєрадісним, позитивним та надійним побратимом в своєму підрозділі. Був експертом та професіоналом своєї справи. Хоробро вражав та знищував ворогів України в бою. Загинув 23 травня, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Зибине Чугуївського району Харківської області. Світла пам'ять воїну-захиснику, який стояв на захисті своєї батьківщини та нас з вами.